Я хотів кілька слів сказати щодо вчорашнього візиту Зеленського до Брюсселя. Перший візит у статусі президента. Важливий візит для України. Але що ми побачили? Ми не побачили головного, чого ми очікували від нового президента України. Зеленський не набрався сміливості поставити в Брюсселі перед єврочиновниками вимогу про перегляд торгівельної частини угоди про асоціації. Українські національні виробники через обмежені принизливі квоти втрачають щороку як мінімум 8 мільярдів доларів, тому що ми не можемо продавати свої товари на європейський ринок. Найбільше від цього страждають сільгоспвиробники. Зеленський як президент, який би хотів, якби реально хотів подолання епохи бідності, збільшення добробуту українців, мав би від єврочиновників вимагати перегляду і скасування принизливих квот для наших національних виробників. Замість поблажливого тріпання по щоці, від чого, очевидно, він отримав задоволення, насправді не Зеленського по щоці тріпали, а кожного українця так принизливо тріпали по щоці. Я так свою собачку по щоці тріпаю, і їй це дуже подобається. Але мені не подобається, коли українців так принижують, то по плечу, як меншовартісних хлопають, то по щоці тріпають. Замість того, щоб давати вигідні умови для того, щоб національні виробники могли продавати свою продукцію, долати бідність українців, піднімати національну економіку і давати українським сім'ям заробляти. У Зеленського не вистачило мужності вимагати перегляду меморандуму з Міжнародним валютним фондом, сліпе виконання якого привело Україну фактично до дефолту. У Європі сьогодні найнижчі за 3 роки ціни на газ, а українці, кожен з нас, на 400 гривень більше і з 1 червня повинен платити за газ. От до чого доводить сліпе, невигідне виконання меморандуму з МВФ. Тому ми вимагаємо від Зеленського скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, ініціювати перегляд меморандуму і знижувати ціни для промислових виробників, переглянути угоду з Євросоюзом, щоб заробляти гроші для наших людей, а не торгувати сировиною і дешевою робочою силою. І не підставляти... 30 секунд. Включено. Під час зустрічі із генсеком НАТО жодного слова згадки про необхідність виконання Будапештського меморандуму. Україна здала 3-й ядерний потенціал в світі. Президент їде і отримує задоволення від того, що його хлопають по плечу і по щоці. Замість того, щоб відстоювати національні інтереси України, нагадувати на кожній міжнародній зустрічі про Будапештський меморандум, про відновлення української економіки, про робочі місця для українців, про збільшення зарплати.